За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Бачите, це буквально там, скажімо, півтора години тому назад хтось тримав в руках, правильно? Mm-hmm. Людина, яка цілиться і випускає, вона ж явно знає і розуміє, що це жилі квартали міста. Такими от уламками снарядів нині буквально вкриті житлові квартали Авдіївки. У прокуратурі Донецької області вже кваліфікують обстріл як теракт. Ворог не просто знову відкрив вогонь, бойовики стріляли по мирному населенню. Попали в центр міста, це буквально центральна вулиця міста Гагаріна 1, вона примикає до цього вулиці. Це четвертий поверх. Попадання там зараз, скажімо, пошкоджено десь 5 квартир. Також попали в будинок Гагаріна 8, там магазин ушкоджено, і також 9-й квартал також попало в квартиру. У місті ось уже кілька днів пекло. Скрізь зруйновані будинки, обвали. Нині відомо, двоє цивільних серйозно постраждали, один чоловік загинув. Українські військові роблять усе можливе, аби захистити мирне населення. Та серед бійців Збройних сил України також є втрати. На даний момент до нас поступило 5 поранених бійців Збройних сил України. З них один важкий, один середній, троє хлопців мають легкі поранення. Загалом повідомляють у штабі АТО, станом на ранок 17 лютого троє наших військових загинуло, 10 тяжко поранені.